Так, 27.02, Верховна Рада, наблюдаємо все, спостерігаємо з тої сторони екранів, очень печально, ждемо вас з тої сторони екранів, ми вам зараз будемо показувати все. Справи судяться за те, щоб довідки, які будуть вам всім видавати, включали всі ті перечні, які були при виході на пенсію. Я вам просто рекомендую всім. О, Ілдіка, іди, ми тебе дочекаємо. Тут два мітинги. Оказывается, тут два мітинги. Один Каплін зі своїми пенсіонерами. Потім ще одні вкладчики банків. Зараз ми вам покажемо. І ми. Гройсмана і Реву відставку. Так. Пойдемте, посмотрим, кто чем занят. Але все зустрілись в фейсбучні друзья здесь. Снимем плакаты им, покажем. Алло! Вот еще за одним позаком сало за выезд. Здрасте. Катя. Катя, очень приятно. Очень приятно. Я створюсь. Так, зараз покажем, покажем. Ось, бачите, які в нас хлопці гарні тут? Доброго дня! Ой, вибачте. Зараз ми вам покажемо, що у нас тут за мітинг. Дозвольте. В першу чергу, в преддверии голосования за назначение нового главы Национального банка Украины, мы от вкладчиков предлагаем заключить меморандум захисту прав споживачів фінансових послуг, де прописаны наши вимоги и наши пропозиції щодо врегулювання нашої проблеми. Тому що так, на сьогоднішній день... Мітинг. Зараз ми вам покажемо ще мітинг, який є. На сцені там не видно, нікого немає, хтось просто балакає. Так, є Чернігів, є Київська область. Так, десь тут я бачила Чернівці, Черкаси бачимо. Мало міст. І так, Понінка, селище міського типу, мабуть. Так, зараз підемо пошукаємо. Головне не загубитися. Ага, от і що наші. Наших видно издалека. Доброго дня. Дякую. Лично познакомимся. Да, Катя. Ну, я знаю, Катя, меня помнишь, да? Люда, да? Ага, Люда. Очень приятно. Mm-hmm. У меня стрим зависает, то я взяла у Марины поснимать. Хочу людям показать. Уже 23 подписчика. Вернее, смотрят. И насколько это? Я еще пока не знаю, только приехала. Будет место, может быть, осталось. Нет, пойду. Не назад не брала еще. В одну сторону только. В крайнем случае, в нашей, в 17-й. В вашей 17-й? Да. Если что, завитаешь. Да. Только там же, это же военная, это самая территория. Ага. Надо, чтобы кто-то тебя провел. Потому что если просто подойдешь, то туда не пропустишь. Там жесткая дисциплина. Ой, пропустят. Ладно, где наша неправа? Где наша не пропадала? Да. Как тебе собрание? Собрание? Да непонятно, два митинга, все перемешалось, Каплин только что выступал. Ты с самого начала была? Я с самого начала была, да. Ваня Малько выступал? Еще не встречала. А, Ваня Малько еще не выступал, я его только что увидела, он сейчас будет выступать. Будет, да? Да. Я пойду их поищу, тоже поснимаю. Хорошего дня. Видите, сколько знакомых. Так, полиция. Полиция есть.
Так. Зараз посмотрим, де всі хлопці, пошукаємо. Доброго дня. Здравствуйте, хлопці. А що стоїмо? Да, розкажіть, що хочете людям сказати. Пенсію добитися треба. Пенсію добитися треба? Ну, жити нема за що. А скільки ж у вас пенсія? 1700. 1700. А про скільки треба грошей, щоб жити? Багато треба, хоча б 1004-5. Щоб вижити тільки. Да. І в кого вимагаєте пенсії збільшення? Правительство. Вони вас чують? Та навряд чи чують. Якщо можете, даже не виглядають. Що таке пенсія? У них сотні тисяч гривень у місяць зарплати. Немає, прийдеться. Роздають усю газету, але ми вже брали, нам не треба. Та я давав у палаті. Ну і звідти. Ви все, хорошого дня тоді вам. До побачення. До побачення. Мене Катя звати. А ви представляєте кого, що я? Нікого, ми вільні люди, самі за себе боремося. Ні, я не замужем. Спасибо. Піду пошукаю. Да, хорошого дня. Так, зараз опять наші дівчата гуляють. Зараз, я ще знімаю. Доброго дня. Зараз покажемо. Бачите, який мужчина хорошо тепло одет. Так, зараз вам покажу, у нас тут з мусорами. Так, а от вам і січень, і лютий 18-го года, який дали приказ зупиняти протистояння. Ось вони всі, полюбуйтесь. І вон там ще стоять. Все. Наша міліція нас береже. Сподіваюся, що не виконує злочинні накази. Так, зараз вам хлопців. Пошукаємо симпатичних хлопців. Так. Бачите? Так, смотрим. Хто тут за що? Точно ушов? Середній по департаменту. Так. Шукаємо. Всі ли тут фейсбучні друзі? Бачите, різна публіка. Зараз пошукаємо бійців наших. Ой, мій плакат з правосуддя вже упав. Геть Вищу Раду правосуддя, що поновив суддю Калашникова з міста Сміли на посаді. Так, воно, хлопці. Зараз я ближче проберусь. Зараз би ще й упала. Доброго дня. Бачите, які красиві дівчата прийшли на мітинг. Так. Тут наче... Опа, дивимось. Іменно так. Всі хлопці доїхали, то є. Бачите? Доброго дня. Я вже з вами здоровилась. Як ви доїхали, кстати? 58 людей, передайте привіт. 58 людей, чекайте, хвилин за 10 будемо починати щось робити, готуйтеся. Бажаємо вам успіхів, патрони будемо подавати. Хорошого дня. Сподіваюся, не дуйте, дякую. Будь ласка. А де ж Лука? Лука отдыхает.
Блін, я хотіла його видіти. Вдруг я уїду, не увижу його. Привіт йому передавай. Да, я передав, але його тут немає. Ладно. Ви чукаєте хоч сюди. Ось не став, як його здоров'я? Він хоч трохи цей? Так, поколотили. Побили? Скажи йому, хай, що я за нього волнуюсь, хай виздоравлює. Давай ще побачимося. Лука один грузин, який у нас був. Після суда побитий. Бачите, які гарні хлопці в нас тут. Он не бігав, коли я вийшов, он не бігав. Він не дав бігу. Чекай, ми зараз, ми шукали. Рядом люди живут. Извините, пожалуйста, говорит, я ничего. Так, якщо можна, робіть перепости, щоб було видно. Нема перепостів, немає движення інформації. Будь ласка. Слушай, а Ілона буде? Ілонка. А я не знаю. Мала би бути. Мала би бути? Ну я пошукаю, може вона вже десь є. Приблизительна ситуація з удержанням. Я поняла. Добре, давай, на зв'язку. Бачите, всі знайомі. Так, Михайлівський банк. Та, понятно. Це вже вчорашній день. Надо ще знайти власницю телефона. Так, Ілдіка, давай йди. Ми робили вибор. За те, що вони всю життя жили у народу? За що? На пристав, горячим цим народом. Получають мінімалку. 40 лет. А это быдло себе требует зарплаты. Почему я думаю? Даже дело не в этом. Это же не понимают. Мне не хотят. Они сейчас в той системе. А я сейчас смотрю. Так, хлопцы сказали, что Закарпаття, что через 10 хвилин почнеться все. Будем чекати. Что ваши хлопцы любимые придумали? Это гарантия была, что его не голова Верховної, голова Верховної Ради, який прийшов на круги замість себе, какой там мужчина? На сцене. Сейчас пролезем, посмотрим. Доброго дня. Сейчас обійдем. Бізнесмени, гвинить, яка прийшла сюди. Ну, але ми, я хочу сказати, і всі інші не требують. Щось молоді геть мало. Абсолютно. Якщо бізнесмен, гвинить, варто видавки, є за що заплатити пенсії. Люди посміхаються, це хорошо. Своїх людей, то це бізнесмен. А які бізнесмени, що не... Доброго дня. Робіть перепости, люди, робіть, щоб більше було видно. Світити події. Ніяких трансів там не треба. Транс, куди мені має зробити? Ти свої гроші заложити в країну. І тоді тими грошми буде хватати на всю країну. А вони вивозять туди, а нам не залишається нічого. Це так само відноситься і військових, які вернулись з фронту, каліки, обіжені, і їх треба лікувати. Вони вже нікому не потрібні. Зараз обійдемо плакат. Це старе. На них треба вложити великі кошти, щоб для реабілітації. Роботи не матеріал, як називається. Я прошу вас всіх
що ця акція має бути вже безстроковою. Але ще хочу повернутися до того, що багато... Чому ми за тих два роки не можемо добитись пенсії? А, за пенсію. Питання, що вбачається в тому, що знаходяться в якусь сторону голови ветеранських організацій. Коли побачили, що вони на чолі з нами приїжджають в Київ, організовують в областях, їх зразу міністр запросив до себе і призначив радниками начальників поліції по областях. Цим самим добавив їм зарплату, дав кабінети і телефони, і все інше. І я бачу в тому, що багато областях керівники ці не діють. Вони саме комуністичним режимом проводять збори. Козаки, рятуйте Україну. Щоб не їхати ні на Київ, ні в областях організовувати, не перекривати дороги і так далі. Бачишки турмозять і закриваються. Їм це не потрібно. Я хочу, щоб серед наших не було таких зрадників знову за тих 10-5 тисяч. Бо так ми продаємо наші люди за тих купу і за все інше. Добиваються вони до верху туди. І потім людей вже не бачать. Я прошу всіх згуртуватись. І є вже план, є керівники, які більш дієві, і ми добіємось того, що ми хочемо. І я думаю, що ці масові заходи, які ми будемо проводити, не тільки з Верховної Ради всі підуть, починаючи з голови. Якщо президент не керує і дає вказівки, і будь-то він нічого не бачить, то це не означає, що він там ролі не грає, що це прем'єр. Прем'єр Гройсман і інші. Рева некомпетентні в наших питаннях і в державі. Слава Україні! Дякую за увагу! Шановні, слово надається депутату Верховної Ради пану Капліну. О Боже, дайте я уйду, бо мене знудить. Охорону, викинути. Ну, ви хочете послухати, про що він? Хвилин 30-40 побув серед вас і послухав тих людей, які знаходяться на сцені нашого з вами Майдану чи нашого з вами протесту. Він уже наш з вами. Біля двох років на площі. Люди кажуть наступне. Увага! Люди кажуть наступне. Досить стояти на нас. Потрібно приймати рішення і діяти. То діяти важко був час. Я прошу від вашого імені, керівників вашого координаційного центру, сьогодні прийняти рішення і приступити до радикальних, чітких і змістовних дій. Серйозно? Як ми говорили на попередній зустрічі, блокування аеропортів, магістральних доріг, сідай машину їсти, готелю «Київ», де живуть депутати, готелю «Україна», де живуть депутати. Вперед! Звільняю вас, будь-які інші наші дії, тупцювання тут, на морозі, 20-градусному морозі, не дасть жодних результатів. Що зараз відбувається у Верховній Раді України? Оце Каплін, що з Порошенко договарювався? Каплін, що з Порошенко договарювався? Ну, там прислав. Я наголошую, не прийом. Немного провокацій. Вони сьогодні приймуть рішення про звернення. Каплін, нам не інтересно. До Кабінету міністрів України з проханням створити Міністерство ветеранів. А потім завтра приймуть рішення. Як ми його уберемо? Я би з удовольствием. Давайте пойдемо кому-то скажемо, щоб хтось убрав. Мужчина, уберіть Капліна зі сцени. Не можуть, бачите? Міністерство ветеранів
У якого не буде жодня вже. Можна і зараз давайте. Ні. Давайте, не скромнічайте. Та я не скромнічаю, але це в місті. Треба таку в хорошому кабінеті. Ну, у вас вже всі бачать. Можете це сказати, у вас є можливість. Що хочете людям сказати? 600 чоловік вас дивиться, що скажете? До побачення. Отлично, хорошого дня. Дні многословні. А один плакат мені понравився найбільше. Щас. Ой. А все. Самий позитивний плакат. Сьогодні зробити попереджування перебриття правил нашої нашої народ чи що? Скільки з нас буде знущатися? Що ділять треба зараз? Конституцію відстоювати. Ми сьогодні назначимо день, на який день ми будемо проголошувати Україну гетьман свою. І оберемо гетьмана. Яким образом будете це обирати? Яким образом? Хто гетьман? Ви вирішили? То ви будете гетьманом. Ні? Не хотите, а почему? Я розумію, що хотите. Боїтесь? А хто голосувати? У вас ответственность. Порядочні люди за порядок не попадають. Так берите на себя ответственность, будете порядочні там. Потому что вы и я права. Не хотите? Ну вот это причина. Спасибо. Видите, мужчины не хотят брать на себя ответственность. Может, мы не в ту компанию зашли, сейчас перейдем в другую. Может, в какой-то другой митинге хотят брать. Холодно капец. Хватит уже, хватит. Очень мало областей. Чернігівська, Черкаська, Київська. Сейчас пошукаем ще. Не, ну Даляшка, я думаю, не дойде. Вони просто теж, я так поняла, зареєстрували свою акцію вместе з нашою акцією. Тому вони тут, і ми їх поки тут бачимо. Шукаємо хлопців, які беруть на себе відповідальність. Ось все. Підуть перекривати, мабуть, зараз центральну вулицю України Хрещатик, Каплін сказав. Ага. Це він, мабуть, міліції сказав, що вони так зарушили. Зараз покажемо вам передательний. Все, оп. Полюбуйтесь. Чатисти сказали, скоро будуть. Перекрити центральні вулиці в Херсоні. Зразу подіяло. Губернатор прийняв, але результату ніякого. Та не спеціально, мабуть, цього Капліна сюди підсунули. Іменно в це время. З одної сторони Канада, це влазить. О, тут три мітинга. Три мітинга, ось тут. Давай всім скажи. Я ж не буду переговорювати. Платники нас бачать. А правильні люди йдуть туди, направо. Ми йдемо туди. Ви бачите, нас тут багато. Всі фейсбучні друзі тут. А зараз я вам Зіновія зніму, з яким я ссорилась. Він не захотів зі мною розмовляти. Ось він. Мене теж знімає. Бачите? Дуель. Дуель. Я только что к ним подходила, они сказали, через 10 минут они уже начнут. Смотри, сколько тебя смотрят. Все наши там. Там? Идем туда.
Я пиріжки, кстати, наробила, десь варто сказати, треба їх з дітей оставити, бо холодно в пальці. Бачите? Все наші зібрались тут. Алло. 684. Девчонки, делайте перепосты, пожалуйста. Пускай информация распространяется. Сейчас мы вам покажем. Ой, все, бачите, какие у нас гарні хлопці. А як ти знімаєш, да? Я що? Вже не можна подивитися? Все, наші. Ось все. Так, смотрим. Телетин. Це що, в нас визволення. Трохи є грошей, Донбас. На бутерброди хватить. Зараз просунь. Дозвольте, дозвольте, у нас 700 чоловік на стрімі, можна пройти? 700 чоловік на стрімі, можна пройти? Робитися тиск на нас, захистити народ, який прийшов сьогодні уповноваженим тисячами, сотнями тисяч українців для того, щоб на кінець скинути цю злочинну владу. Далі, до правоохоронців я вже звертався, я не маю їм більше що говорити. Дивіться, якщо Парубій не почує, я зараз скажу, коли включиться час, який ми йому відведемо. Я звертаюся до депутатів, тому що я, на мою думку, у Верховній Раді сьогодні є відсотків 10 порядних людей, які дійсно виконують свої обіцянки перед народом, який уповноважив їх представляти їхні інтереси. Я не буду називати жодної фамілії, я думаю, що ви знаєте, ви почуєте по-любому, що це звернення, і будь ласка, встаньте із свого крісла і повідомте Парубію, що народ України чекає його на протязі 30 хвилин. Якщо він сюди не вийде, ми перейдемо до рішучих дій. Якщо вони будуть бездіяти, ми зробимо все для того, щоб їх тут не було. Що йому? Я вже говорив, ми не будемо його поки що бити. А тепер хочу звернутися безпосередньо до тих людей, які нас дивляться. Дивіться, друзі, я дуже вдячний вам усім, усьому світу і всій діаспорі, усім українцям за ваші лайки. Вони у нас є, бо їх десятки тисяч. Тут поки що нас є 300-400 чоловік. Навіть якщо нас буде зараз, коли почнуться штурм на нас, якщо не будуть виконуватися наші вимоги, нас залишиться 50 чоловік тих закарпатців, я запевняю вас, я поставлю перед себе ваші лайки, я з ними піду у цей вирішальний для країни. При чому тут це? Ну так, 600 чоловік. Чи ви думаєте, вони що, одні діти дивляться? Сюди їх приведіть. Ви що, чуєте, що вам каже мужчина? Сюди йдіть. Якщо ти не вірите, ти знаєш, ми не відступимо. Ми чекаємо тебе тут. Звертаюся іще, будь ласка, до всієї світової спільноти, до президентів усіх країн. Ми, українці, доведені до вічі, у нас нема іншої справи. Ви аплодували президентові у Сенаті американському, де тебе то не було. Але ви знаєте, яким шляхом ми, за їхнім покликом, звільнили Україну від тої злочинної влади. Сьогодні у нас іншого виходу нема. Вони все це закликали нас робити тоді. Сьогодні ми будемо діяти так само, як діяли тоді. Я прошу вас, якщо прийдеться сьогодні брати відповідальність за майбутнє країни, на тих людей, які сьогодні прийшли і прийдуть, ви маєте нас зрозуміти. У нас просто немає іншого виходу. Ви маєте через свої посольства зробити заяви, що ви підтримуєте народ України. І ви не просто сказали на весь світ, що у нас найбільша корупція в цьому світі. Після розстрілів Небесної Сотні, після Революції Гідності, після того, як жодна людина не покарана за те, що вбивали і патріотів, повстанців, і хлопців-срочників, із внутрішніх військ України, в нас просто немає іншого виходу. Я не вірю, що хтось сьогодні змусить віддати наказ нас, гвардійцям, цим хлопцям, на який штурм. Ми зробимо все для того, щоб ніхто не пострадав. Але ми будемо рішучі, ми будемо діяти так, як влада зараз буде на це заслуговувати. Добре, ми вийдемо на ефір, дивіться, я прошу далі.
Парубій, яка година? Підкажіть мені, будь ласка, друзі. 10:55. Пів години часу, як ти сюди не виходиш, ти пожалієш, що ти був, що ти жив на цьому світі. Чекаємо, друзі. Вадим Хитрич. Ало! Ура! Україні! Зі сцени на Майдані робити зміни в країні. Закликав брати так... Ми інтерес не беремо. Можна я вас наче... Ось ми сьогодні, Вадим Хитрич, Майдан. Виходь, порубій до нас. Добре, я з свого стріма виходжу. Остерігайте за стрімами. Ми... Я можу дати будь-якій людині телефон, не просто в час пішов. Ми йдемо готувати шини. Зараз ми розкладемо шини навколо Верховної Ради. Дивіться ще одне, тут є мітинг. Хтось каже, що це свідомо людей привели, щоб зашкодити нам. Ні, ці люди перші зробили заяву, що вони будуть сьогодні відстоювати права, які порушує влада, в тому числі. Сьогодні, ну вони знали, що вони сьогодні прийдуть. Вони ніяким чином не будуть зашкодувати. Нам зашкодити. Перешкоджати, перепрошую. Дивіться, ми не будемо йти на сцену, ви нас на сцені не побачите. Ми не хочемо, щоб ви кричали «молодці», «ганьба», «банду геть». Словами треба закінчувати. Люди, ви маєте зрозуміти, свободу на день народження не дарують, її треба завойовувати. Ми прийшли сюди діяти, ми не радикали. Просто подивіться на наші сторінки, зверніться до людей, яких нас знають. Ми такі, як ви, ми тут з першого дня, ми були на всіх рішучих діях, ми не сподівалися, що нас може врятувати будь-яка людина, яка хотіла, закликала. Ми йшли на всі заклики. Іншого виходу в нас просто немає. Сьогодні ми будемо діяти. Ще раз, не буде сцени, не буде закликів, не буде мікрофонів, не буде прапорів, нічого. Ми будемо звертатися до вас у такий спосіб, як влада нам залишила. Робіть перепости. Це є соціальні мережі. Якщо ви нас чуєте, українці, ми на вас чекаємо, ми починаємо, віримо, що ви прийдете. Не прийдете, як сказав, ми підемо вперед із вашими лайками. Все, дякуємо, до слідуючого зустрічі. Слава Україні! Слава! Ну, діяти. А скоро? Що саме? 826. Будуть ті шини розкладати. Шини будуть зараз розкладати. В 11:30 години. Ми чекаємо... Півгодини. Ми чекаємо на Парубія. До того часу. А що донбасівці на це кажуть? Ну, це ж їхні території. Якщо ми підтримаємо, ми зараз не зробимо. Що, Семен, я зараз не знаю. Ми складаємо... Чура, Семен Соболєв сказав, що вони чекають тяжко. Будь ласка, секунду. Ми будемо це робити самі, прості, мирні українці. Блін, дайте мені... Я пропоную розкласти, до прикладу, 5 куб по всьому периметру Верховної Ради. Не перешкоджайте, будь ласка, людям, які мітингують сьогодні за свої права. Ми станемо, я поділимося на 5 груп, ми просто-напросто будемо чекати того часу, коли вийде до нас Парубій. Якщо він до нас вийде, якщо він нас почує, він змушений буде винести сьогодні на голосування одне питання. Нас не цікавить, є процедура, нема процедури. Він доказався в 2014-2013 році. Нас процедури не цікавить. Ми хочемо, щоб депутати України висловили свою позицію до того, що сьогодні відбувається в країні. Або вони візьмуть на себе цю відповідальність, або вони її ми зробимо це самі і вони її понесли. Все. Хлопці, ви більш-менш кучкуєтеся по регіонах, по яких ви приїхали. Тут є скати на 5 місцях. Якщо тут є, наприклад, до прикладу 80 метрів, то ну, через 20 метрів це буде 5 куб. Все, ставимо скати і стоїмо, готуємо до них. Ми будемо переходимо до справи. Так. У меня есть еще есть пару банок. Меня всем селом собирали, все мне надавали. Приехала со мной, телефон не работает, капец. Не могу камеру переставить. Так, ладно, давай будем уже снимать все. Зачищайте, да, знайте. Охороняти, значить, треба буде бігати. Ілдіка. Вищає, а де Ілдіки я ще не бачу. Так, пішли з машинами. Героям слава. Бачите? Бачите, є рішучі. Ті не рішучі були, коли я пропонувала хлопцям. Бачите, а ці рішучі. Бачите, в чому різниця? Це бачите, які у нас чоловіки, здрасте.
історія. Багато людей, не можна быстро проштовхатися. А по Рубії є там Верховну Раду, хто дивиться? Тарас Горошко, подивись, по Рубії є там на місці? Ага, жінки беруть ще не подивиться. Ви маєте це бачити. Чоловіки вдома, хлопці сидять, пиво п'ють, а жінки бачите? Бачите, навіть чоловіки допомагають. Вони залишаться в історії, вибачте. Зараз. Давайте, я знімаю, не можу, у мене в одній руці пірашки, в другій телефон, пальці замерзли. Давай, тут ти ніяк не зберешся. А ну да. А, на. Рукавиці дасть? Ні, не треба вже. Зараз я хочу зняти обличчя жінок. Треба от цього, тут не приймає. Мені треба біти. Треба їх дівати. Все, подивіться. Хто вас захищає, хлопці, подивіться. Ви молоді сидите, а ось ці жінки ходять і носять шини. Слава Україні. Слава Україні. Сейчас. У мужчины. Давайте. Стрима на стрим. Много? Не, я ж вас отключився. 1200-300. Робіть перепости. Чи потягли? Робіть перепости, щоб більше людей бачило. Що тут відбувається? А ти ви мені розкажи. Ні, почекайте, розкажи. Ні, дотягни до мене. Кричав, що оце людин йому заважає. Так, все, хлопці носять шини. А ось подивіться, тут повирізали. Ну, не бачу. Подъезжаем? А ну-ка, уточните, пожалуйста. РНС подъезжают, говорят, бачите? На подходе. На подходе. Думают, что будут. Ну, проверим, хотелось бы побачити. Все, бачите, навырезали тут. Спасибо, Таня, что вы все душой с нами. Мы с вами тоже. Каждый должен что-то чуть-чуть вложить, капельку. Мы здесь снимаем, вы там перепост делаете. Кто-то слышит. А ти не можемо знімати, там є куча, майже тут будемо. Привіт. Фейсбучні друзі. Не отдирайся. Ви мене знаєте? Спасибо. Будьте здорові. А, хорошо. Бачите? Всі друг друга знають. Ось подивіться, скільки бойців. Донбас. Може, Каплін уже устане там розговарювати? Язик такий без костей. Ну, за такі деньги. Вони фотографують нас, а ми їх. Прославили? А то. Так, шукай симпатичних хлопців. Що ж це таке? Передпенсіонного віку. Що ж це за дні передпенсіонного віку? Де наша молодь золота? Там є пара, на першій паспортний стола. Дмитро вам допоможе. Оці рахунки. Ми цим хлопцям довіряємо. Я довіряю, що вони відчитаються за кожну копійку. Якщо це сьогодні все почнеться і нам будуть потрібні кошти на декілька днів, ви можете, хочете, домогти, маєте бажання. Робіть це. Люди, які от підходять, хочуть додати якісь готівкові кошти. Там стоять скриньки. Ми, це все, от вони. Ми прийшли сюди, нас зачекали 5 палаток натоплених, нас чекають ці люди, розуміють, що ми робимо одне і те саме. Правоохоронці, люди, всіх вас закликаю, хто нас бачить, що зараз прийдеш. Не сваріться до них, вони такі самі заручники системи, як і ми. Якщо хтось із них дозволить собі переступити через цю границю, ви маєте розуміти, наскільки важливо все, щоб відбувалося в мирний шлях, мирним шляхом. Не провокуйте їх, і дасть Бог, все закінчиться мирно.
А де можна рахунок подивитися людям? Рахунок, рух, визволення. Дмитро зараз все скаже. Заходьте на сторінку рух, там визволення. Це є громадська організація, не має жодного відношення до політичних сил. Вона просто повинна бути. Українці за кордоном. Це до вас звернення? Читатися за ті самі кошти. Ми довіряємо військовим, тому що я вам про все розказав. Далі буду знову підходити, щось говорити. Як добре, вважаю. Ті, хто за кордоном, дівчата, хлопці, українці, ви дуже потрібні. Україні немає грошей. Будь ласка, якщо маєте можливість, на рахунок киньте пару гривень, не попийте кави, то ви допоможете. Допоможете хлопцям. Так, колона, ага, все, до свидання. До свидання, ми вас не ждемо, не возвращайтесь, до свидання. Пропустіть. Коробкою. Ось все. Все. Ура. Ура. Я не ходю. Ага, ось бачите, Чернівці уходять місце скаплено. Та як же ж з проходу? Та, звісно, що Каплін піариться. Чого він ще приходив би? Дітя! Смешно? Смешно, дуже цікаво і смішно. Вас смотрять 1500 людей. Всім смішно і цікаво. Йдіть. Ви теж думаєте, що за гроші? Йдемте, йдемте. Ми безкоштовно. Старі веселіє буде. Ну, ми, понятно. Ми стоїмо зовсім не каплі на підтримання. Да ми не за каплями, і не за пенсіями, ми за справедливість, за все. Так залишайте з нами, ми теж будемо все не палити. Тут, не будете перекривати, не будете рухатись, так і заберуть нас такого разу. Позор, для нас позор вас розповідати. Як це так? Ну йти за капленим, це ж треба одразу лапувати, а ми не мати. Що, бачите, яка думка? Та він же з Порошенка договарювався, що ж дурні? В місті був фотографії, є в мене на сторінці висять, там дивимо місті з Порошенка. Юля Бабушек, а Каплін дідушек. Юля Бабушек, а Каплін дідушек. Ну, очень похоже. Я сама против Капліна, поэтому что я могу сказать? Делаем выводы. Я не против него, только какого черта людям голову морочишь? Вот что он голову? Деньги отрабатывать, что? Они, правда, хотят, чтобы морочили, поэтому... Бачите, думки, які різні. Мы про это говорим, вы что думаете? Мы про это не... Мы говорим про это. Я своим языком говорю. Мы про это говорим. Дали вам пенсию подняли? Пенсию подняли? Пенсионный режим должен нам пенсию подняли. Та залишайтесь, давайте разом сини попалимо. Куди ж ви? Верніться. Для того, щоб у цього населення забирали, щоб територія була освобождена. Щоб єгром в Америці класно. Тільки в неділю Майдана поїхав додому. Неділю. Залишайте, ми вас нагріємо, щоб сини розпалимо, будемо вас гріти. І перешкали. Всіх дістою підтримати Майдан, загальний Майдан. Коли я приїжджаю сюди, я завжди приїжджаю кухню зелені, їсти постійно. Я не можу зрозуміти, чому вони відносини вроді контактують. Розумієте? Я не можу зрозуміти, при чому тут Каплін? Я ніяк не можу зрозуміти. Ну Каплін, це ж, я не знаю. Це ж ужас! Каплін, це ж ужас! Ви що цю Юльку підтримуєте? Я не тролю, вони надихають. Так, каплі не ушли. Підготовлені спеціально для Порошенка. Вот эти вот. Вот эти сразу 300, только придут Азов, там, Донбасс, я не знаю, придут с оружием, вот эти 300 сразу. Вот эти, сейчас посмотрим, это какие. Здрасте. 1300 людей вас слухають. Спеціально для вас. Це прекрасно. Володя, Володя, давай, давай. Ми для цього ж теж прийшли. Нашу козацьку. Знаєш що, дядько, мій друг? Це добре, знаєте, добре грає.
це єдина козолюда, він єдиний волинщик на Україні. Хорошо играє. Шестого Майдану. Нічого себе. Інтерв'ю з ним, якими друзі. Це дуже хорошо. Бачите? Тут геть різні люди. Це мало? Бачите, тут весело. Приходьте, тут і музика є. І зараз костер буде, буде тепло. О, зараз бачите. Космонавтів хотіла вам зняти. Зараз, тут для мене грають. Ось що, Закарпаття з нами. Привіт! Закарпаття вже знайома. Телефон. Гілдика приїхала. Ти де була? Зарядила телефон? Да. Ну, на половину. Молодець. А я нашла, у мене, блін, поламався мій телефон. Все буде добре. Да. Бачиш? Порубі в зраді. Ось ці дівчата пишуть, що порубі є на засіданні. Зараз ми побачимо, так. Да. Бо холодно ж, 19 мінус. Давайте я вам... Спасибо! Спасибо вам! Будьте здорові! Дякую! Ой, давайте я вам... Вона всім рукавички роздає, смотри, мені предлагала. Бачите, які тут добрі люди? Зараз вам космонавта спасибо. А ви підписатися як на вас можна? Ну, як... Ми просто Краснокутська Катерина в Фейсбуці. О, дякую. Будь ласка, приєднуйтесь. Так, зараз. А от вам і лица. Эти лица не могут не сниться. Опа! Смотрим. Оп! А куда идем? Куда собираемся идти? А куда? Що ви робите? Ви що це з вас? Ви українці! Не виконуйте злочинні накази! Не виконуйте злочинні накази! Банду геть! Хлопці, де ви? Хлопці, не допомагайте! Це ж ваші матері! Що ви робите? Коля, можеш зараз? Ой, надо что выбираться. Стой. Уходим. Не виконуйте злочинні накази, хлопці, це ж українці. Ваші родичі. Не виконуйте злочинні накази, ви ж українці. Ні, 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 ні
плакав. Не виконуйте злочинні накази, де наші шеврони, де номера шевронів, духи! Робіть мене пости! Київ, хлопці, де ви вообще? Женщины и дети, пенсионеры, вы что охренели? Вы вылазите со своих телевизоров, блядь! Эй, трое держим! Ну, давай, давай, отсюда. Алло, голови поприкривайте, пацани, ви шо? Не дають. Дають запалити. Дайте я зніму ці тварюк. Не зривай, не треба. Подожди, подожди. На своїх дітей! Шеврони! Покажіть там, де в них номера шевронів! Знаєте шеврони? Не виконуйте злочинні накази, ви заб'єте жінок і дітей, ви що, сволочі! О, пусти жінку! Дайте зняти шеврони, номера шевронів. На фронт їх нахер! Де що, де номера шевронів? Нема номеров, вони без... Голови з номеров, ви що, ви всі вже? Ну, що ви виконуєте ці зачини? Любому народу! Стерлися, блядь! Де, кого ж ви стерлися? Підходьте і зараз. Відходьте назад. Зараз по голові получиш. Там же ж ти бачила дубі на милу? Та я бачу, що дубі на милю луплять. Диви, тому що ще... Ти бачила, немає закулені шеврони, суки, бляді. Бачила, а ти що, чомусь дивуєш? Я не дивуюсь, я і на Сосневому знімала теж, щоб були заклеєні шеврони. Ой, бачу, бляді. То що ж ви кричите, бийте їх лучше. Руку на серці якого-то буде макроде. А покажіть нам я шеврони, розверніться! Розверніться, суки! Отут! Наверное, отут! На сльомах, катанавці! Ви беркутов, ви проти народа! Іди! Іди в сторону, туди віддай! Ти народ! Ти народ віддай! Там доплатиш, хуйня буде! По Конституції ви маєте нас захищати! Ви Конституцію знаєте взагалі! Для того, щоб їм не платили, треба робити загальний державний страйк! Давай сюди, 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 бити, сука, сволок треба, який страйк же поможе, блядь. Ще не ходив, що це не стало. Нам соромно за ваших батьків, що ви не виховали таких собак цифних, як ви, всі. Народ, да? Народ, да? Чого ви тут робите, а? Народ, чого ти прийшли? Ось туди йди, сюди. Дайте їм коридор, хай уйдуть нас. Ми маємо право на місяць, бо Конституція – це наші права. Ви запрещаєте! Ви запрещаєте! Уходіть! Бойбою, блядь, так ти скидає! От подивіться на ці очі! От матеря, які виховують таких синовей, позор вам! Стид і позор! Що ви виховали таких ціпних собак, які можуть виконувати злочинні накази! Злочинні вишивовами йдуть на діло! Де номера шевронів? Покажіть на цих космонавтах ззаді! Показуйте, у вас половина немає, не ні цифр, нічого. Як ви забираєте? Як вас потім опознати, якщо ви когось уб'єте? А ці подивіться, космонавти, смотрять, суки. Гей, Нацгвардію поставили, суки. Малолетніх. Робіть перепости, пожалуйста. Подивіться, що робиться. А ці смотрять, предателі, зрадники України. Сором батькам, які виховують таких дітей, які б'ють матерію, ну, дітей. Оце, оце, ми їх годуємо. 41,5% з кожної податок, з кожної заробітної плати на їх утримання. Подивіться на цих сук. Пошли, пошли, я здесь, я здесь. А ты их не ордер, может, их соседи, что не знаю. Они забрали просто. Где народ, Сором, вы соромна,
інформації, подивіться. Так, водички дати, ребята, чаю дати можуть, а? Ага. Що позориться, ну, з народом будемо воювати, а? Они не народ, они другой народ. Смотри, улыбается стучара. Порошенко где? Есть, ребята! Вот у нас гвардейцы, печень лютый. Вони не діти, все. Ні, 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 вони самі пішли на роботу. Вони свідомі, вони свідомі. У них є вибір. Ілі працювати, чи не працювати. Звісно, у них є вибір. Так, а чого ви дітей? Яких дітей? Вони відповідають. А тому що кров людей всіх падає на дітей, а не на батьків. Народа, ми їх кляньомо, ми їх побіждаємо. Щоб вони опомніли. Любка, моя подружка. Да? Так, а ну-ка, сделай назад, верни, а то я его соединила. Это РПС. А, нет, она в Донбассе сейчас. Подивіться, скільки вистроїли проти народу, подивіться, скільки... Руки позорні! Порошенко, олігарх, зрадник Майдану! Да срать їм на все це, господи! Ані деньги отрабатывают, їх купили! Купили, покупки! Катя, у них є психологи, які їх на ці всі ситуації... А вони посміхаються, баба у нас стоїть і посміхається. Та не кидайте ви по них снігу, вона наша, вона наша! Лю, а что? Они сейчас уйдут, понимаешь, на войну потом, блядь, это будет такие. Так а где РПС? Где все? Паша. А чем вы сейчас? У нас 15-го отобрали все. Сейчас следует проводить. Ну, может быть, потому что с чем-то пришли, они же не пришли с пустыми руками. Фай? Кто с ногами? А ну сейчас давай поищем еще пацану. А, ну Юра заболотный, ну пошлите с ними, мы с ним интервью, Колю. Он опоздал с кофе, пришел. За мной. Можно взять интервью? Да. Да он не хочет. Ось це. Доброго дня. Доброго. А що ти робиш? Я знімаю стрім. Та ти що? Да, вже 2500 чоловік смотрить. І що, воно там зараз вдома? Воно зараз всі дивляться в прямому ефірі. Ну, знімай. Можна? Ви дозволяєте? Дякую. Та раді. Ага, ой-ой-ой. Це ти що? Хотіла мене під... Я хотіла вас інтерв'ю взяти, але бачите, ніхто не хоче з нами спілкуватися. Інтерв'ю? Та запросто. Запросто? А ну, давайте. І що тобі розказати? Розкажи, чого прийшли, що хочете добитися, що не подобається. Людичка, а чого ти прийшла сюди? Я прийшла відстояти свою громадську позицію. Ну, а я що? Тоже? Ну. Ну, тоді ми родственники. Тоді ми родственники. Це таке дурне питання, чого я сюди прийшов. Родственні душі. Вони прийшли, ти скажи. От чого вони прийшли, так. Да. От там ото, чого вони тут. А вони гроші отробляють. Катя, гроші Катя, вони з тої сторони, падла, зайшли, палками вже почали махати. Да, я бачила. Ті на підсилення дійшли. Пішли, воно нам треба. Якщо вони з нами, не з народом, не хочуть балакати, то і ми з ними не хочемо балакати. Я про Юру Заболотного. Блядь, у мене вже зуби замерзли. Зуби замерзли, у мене пальці капець замерзли. І вони кофе п'ють. Давайте тут лише потусуємося, хто шини робить. А це бачите, такі гарні хлопці? Да. По-моєму, наші. Давайте тут погуляємо. Давайте тут погуляємо. Одеса, привіт! Сміла з вами! Я в поселку Котовського, я там жила. О. Передайте нашій Смілі теж привіт. Хорошо, Сміла, Корева. Спасіба. Бачите? Безпредельщики. Вообще непорядочно это. Не по поняттям. Не по поняттям. Конституцію зовсім не знають. Вони не знають, що дітям вони дозволені по Конституції, це наші права. І ми платимо їм 41,5% з кожної заробітної плати на їх утримання. Во. І це чистесенька правда. Так, 100%. А палатку там поставили? Бачите, які класні хлопці в Одесі. Кажу, треба переїжджати в Одесу. Так, там море тепленько, ну там дорого жити.
Зато там класні хлопці. Це дороге місто. І там вода дуже пошкідна. Я мало води. Да? В тебе їх що, много? Я жила в Одеській області просто. Так, ладно, півчаса що? Дуже мало хлопців, молодих хлопців. Ну, вже в Києві немає хлопців, що підтягнулися. І дивіться, жінки стоять навіть з палками. Подивіться, а чоловіки вдома сидять. Хіба вам не соромно? Вони економіку піднімають. Виходьте! За Україну, за своїх дітей, сидіть! Бачите? Ти, блядь, бідер ти, йобаний, блядь, на тобі дулю, сука! На тобі, скот ти єбучий, блядь! Поддерживаю. Как неудивительно, поддерживаю. А ну сейчас с Олей все поздороваюсь. Алюня, привет. Ну что, встретимся в стриме? Давай немного помечнуть. О, блядь, сука, блядь, не горло разрисую. Ладно, давай уйдем, чуть-чуть сделаешь, мать кажется. Горло разрисую. А ну пошли, снимем, сколько милиции приехало, сколько автобусов. Я знаю, где они паркуются. Пойдем. Они же там тоже по-любому космонавты. РПС пьет кофе. Отлично. А потом будут говорить, почему на них подгоняют. Ну такое бывает. Так, вот все, Крым стоит, я бачу. Смотри, тут тоже молодец, симпатичные хлопцы. Мы правильно идем, в правильном направлении. Так, смотрим. Оранжевого, я не вижу. Дякую, дякую. Дайте пройти. Знімайте, будь ласка. Можна я не вас сніму? Можна, да, можна. Бачите, це нас закрили. Оце подивіться на цих людей. Оці люди, вони йдуть проти нас, проти жінок, проти дітей. Соромо за їхніх батьків, які їх виховували. Вони сміються, їм все одно. Ну, передайте привіт їхнім батьким і родственникам, подивіться. Може хтось обличчя впізнає, може це чий сусід. Оцей позор, оце позор України, подивіться на них. Вони б'ють жінок, дітей, нас зараз тут б'ють. У нас по Конституції ми маємо право відстоювати свої права конституційні. Але бачите, вони нам забороняють і нас розганяють. Зараз вертаємося назад. Пішли. Вибачте, дозвольте. Вибачте, дозвольте, дякую. Осторожно. Ти мені нужна ще живой. Ну так, я так розумію. Спасибо. Мені предлагають заклеїти рот. Присоединитесь ко мне к этой страничке в Фейсбуку, вы поймете почему. Так, читаем, что есть. Так. Можно покинуть наш стрим, все, кому что-то не нравится. Это у меня на сторінці ботів буде Порошенко. Це для хамів. Ботів, та? Отгребеш потом их от общей, нормальных отсортируешь, оставишь. А ботів всіх в утиль. Сад, да? Да. Поруби, выходи, что еще хочу. Как Снегурочку. Не, под литру. Ты посмотри, они опять там кучкуются. О, сейчас пойдут, что? Опять будут. Поруби, выходи, да? А что вы там, цей боты, сидите там на нас, матюкаетесь, что мы неправильно что-то говорим. Приедьте сюда, начните снимать свой стрим. Тут минус 19, бьют, телефоны вон разбивают. Ничего, приходите. Или не пиздите. Олежку берите тоже, он любит такие прогулянки делать. Ага, ну все, ой, все есть, эти шины, можно будет, есть что запаливать. Не все забрали. Ну шини ж вони перекидали. Так, да, я бачу. Ага, то вони багато забрали. Ну багато забрали, так. Да. Ну там ще у нас є на вході. Все, всі, хто небайдужий, всі тут.
Короче, кажи, хай приходять, пирожки ж. Та що ж вони прийшли їсти чи що? Хай приходять, нас захищають. А то попривикали мужики. А у нас тільки гроші на проїзд дать, хавчик дать. І сидіть себе собі захищайте. Хорошо, що не всі такі. О, це ти молодець, Світлана. Вийди сам і стань лідером. Вообще, мужчины должны сами быть настолько самостоятельными, чтобы могли сами водить один, хоровод должен водить, один мужчина. И все они на это способны. Просто трусы. А Катюшка все стримит, а Катюшка все стримит. А что нам делать? Давай. За коктейль и туда. Девочки, чуть-чуть помёрзли, может уже... Давайте полить костёр. В чорних шевронах, ну Донбас ходить в чорних шевронах, РПС ходить в чорних шевронах. Шеврони ближе. Зараз сила оборони України, от вам шеврони. Хотят шеврон на твой посмотреть. А! Давай, а ну-ка, делай что-то. Где огонь там? Все, идем на огонь. Сделает до сих пор. Перетянем. Сейчас. Мусора идут! Через заборы лезут тухи. Вот видите, что вы наробляете? Типа взорвало. Давай! На Верховну Раду за сині накази, це антиконституційно! А ну-ка, осторожно. Тихо-тихо, з тої сторони пішли. З тої сторони! Так не біжіть всі в кучу, одні туди. Розділіться! Ви що ж, одні є спадом? Мужчини просто стоять собі. Кого вони ждуть? От скажіть мені. Куплен. Газ. Подивіться, що робиться, блін! Подивіться, що робиться! Не виконуйте засідні накази, що ви робите, хлопці! Осторожно! Подивіться, що... Блін! На другу сторону! Не виконуйте засідні накази, що ви робите, хлопці! Це ж василя ваші! Не до цього! Я тільки люблю дихую! Раби, блядь! Подивіться, що вони роблять! Ось то, у нас, подивіться, Верхов, не виконуйте за сині накази, що ж це таке? Подивіться, скільки їх! Вони нас зараз витіснять, вони нас... Вони нас окружають, дивіться! Ми в самому центрі. Зараз кирпичом воно можна отримати, відходимо. Добрий день, ви бачите, що твориться? Наші хлопці б'ють. Ну, от так українські можновладці втручають свій народ. Подивіться, ви подивіться, що вони роблять. Сволочі, блядь. Паліть, паліть. Ганьба! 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 Сволочі, не виконуйте засідні накази! Не можна працювати з заклеєними шевронами! Це антиконституційно! Нас зараз метуть, треба що робити. Тепер
подивіться, вони нас... Суки, подивіться, що вони роблять, за що ми платимо гроші їм? Це гвардія, які... Це нацгвардія, подивіться, вони ж діти, блядь, один народ. Подивіться, що вони роблять. Тікай, тікай, тікай. Блін, зробить щось. Ось це відновить. Зараз, зараз. Робіть перепости. Телефони розряджаються, у когось пару бахать. Лоба, починають бахати і стріляти. Що-то Саакашвілі немає, руку на вусту немає. Отступати нікуди, у нас все замуровано. Пофіг, нам ми отступати не будемо. Пошли знімати. Блін, ти зі мною, що ти? Що це, як його відправляти? Ну, він, коротше, впадає в спящий режим. Подивіться, що вони роблять! Назад! Назад! Подивіться, що вони роблять! Бляха-муха! Що ви робите, хлопці? На нас ви виконуєте злочинні накази! Вам не соромно! Смотри, назад. Що це я роблю? Там же ваші мами стоять! Що ви робите, хлопці? Так, хлопці, вони розуміють. Які вони нормальні? Вони сухі, проданці! Ну, космонавти, от космонавти... Ви теж такі самі сухі, понятно вам? Подивіться на обличчя цих сух малолетніх. Їх вражали сухі! Подивіться, вони побіжали. Дайте мені пройти. Ви скоти всі. Ви подивіться, що вони роблять. Де Донбас, РФС, де всі? Подивіться, що робиться. Подивіться, що робиться. О, блядь! Дивіться, що вони роблять! Не бити! Не бити, дідусько, ідіоти, блядь! Подивіться, перше. Все, началось, ребята! Бачите, наші жінки теж пригодяться. Жінки, їдь сюди, тут треба ваша також допомога. Пишіть, зараз в Фейсбуці пишіть, везде пишіть. Спасайте тих, кого взяли! Визволяйте їх! Визволяйте хлопців! Вон, з тої сторони наших забирають. Як оце ви кажете воювати, блядь? Ви ж навіть не приходите. Суки! Молодець! Молодець! Не виконуйте злочинні накази! Вони так роблять! Сидіть куди-нибудь раз кирпичами! Ані, кидай з вас кирпичами, ти з ума сошла? О, блядь, сюди, сюди йди, сюди! Ай, кирпичі летять! Йоп, твою мать! Так, сделай, сделай что-нибудь, сделай, сделай! Идите нахуй отсюда! Не виконуйте злочинні накази! Подожди, що я хочу сказати? Тихо, тихо, кажіть! Да подожди!
подождіть, що хочу сказати. Ну, подождіть. Вони не з-під піска. Не з-під піска. О, туди давай. Вот. Ганьба! Не кидайте, хлопці, не кидайте, не кидайте, не кидайте! Не кидайте пока! Ось вороги, отам, подивіться, скільки тих ворогів! Робіть перепости, будь ласка, нехай приходять, нехай чують хлопці, нехай приходять сюди, нас захищають, тут жінки і діти з палками, ви що, прикалуєтесь, де наші мужики? Ці, блін, воїни, пів України, блін, змедальованих, і ні одного тут нас захищає? Наскільки люди ненавидять цих поліцейських, подивіться. Подивіться на ці ліса. Туди, ребята, Им байдуже. Их купили, это покупки. Доброго дня. Спасибо, все хорошо. Почему вы нас не захищаете? Почему вы нас не захищаете, людей? Я добиваю здесь. Вы мамку здесь, свою бьете здесь. Саморожинка, да, ребята? У вас сироты, вы не хорошие собаки. Подивіться на все ось літа, очі. Сором матерям за такі очі мають бути. Що вони тут б'ють жінок, ви бачили. 70 років жінку б'ють. Дивіться, зараз ми... Ви бачили тільки що? Реально, дивіться. Вам немає куди втікати. А чого не видно номера? Ось то, дивіться, є номера. Вони Беркута, подивіться на ці обличчя. Їм байдуже, вони за гроші матір родну продадуть. Соромно за вас, хлопці, дуже соромно. А оце молоде покоління. Теж продадуть матір родную за 8 тисяч гривень. Ось то, подивіться, який симпатичний, а вже предатель. Подивіться, ось такі молоді. Це у вас, наверное, призив січень-лютий, да? Да, я бачила просто по телевізору, сказали, що січень-лютий будуть сюди протести. Протести успокаювати. Ось подивіться на їх обличчя. Може, впізнаєте сусідів, може, родичів своїх. Подивіться, це ж такий сором. Соромно за батьків. Оце піздець, смотрите, він ще матюкатися вміє. За соромно за вашу матір, за вашого тата. За вас дуже соромно, хлопці. Що ви прийшли, і матерів своїх б'єте тут. І виконуєте злочинні накази, які можете не виконувати. А у вас немає духу. Совісті у вас немає. Понімаєте? У вас є. У нас є, тому ми тут і стоїмо. За вас, сук, між прочим. Так, свободен. Стойте молча. А вони сміються. Подивіться, вони сміються. А що їм плакати питають? Ні, зброю скласти і йти додому. А що ви тут стоїте тоді? А чого ви тоді тут стоїте? Нас захищаєте? Може ми вам платимо свої податки, щоб ви нас захищали? А ви що, кого захищаєте? Шоколадку? Сором. Все, подивіться. Подивіться на оцих молодих, неперспективних. Як по мені, то ви всі імпотенти тут. У вас совісті немає, значить ви ніхто. Пішли. Та у мене є, в тебе нема.
щенок. Цепна собака, що сказати? Да, от где мужики, кияни? Ви вообще есть? А потом кажете, що я на чоловіків жену. А на кого я вже не гнать, якщо тут вони... Подивіться, жінки з палками стоять в перших рядах. Міняємо систему, міняємо владу. І гроші в козаків. Козаки йдуть до влади. Які козаки рятують Україну. Ми вийшли сюди! А чому ви нас виганяєте? Ви деньги свої отрабатываєте, а ми прийшли за ваші інтереси. Отставимо, ви нас ще й б'єте, позорище. Нам за вас соромно, хлопці! Нам за вас соромно! Я сподіваюся, ви бачите, а то, що у вас совість перекинулась. А чого ви прийшли сюди? На вас подивіться. Ну, куди ви не ходіть? Я не налюбувалась, я дивлюся, аж плачете. Може, це і за совісті. Яка там совість? А скажіть, будь ласка, чого в них заклеєні шеврони? Отут ззаді номера заклеєні. Почому некоторі? Скажіть, будь ласка, почому заклеєні на шльовах номера ззаду? Вон один є, вон 100 тисяч. Ні, то должно бути тут 4 или 5 знаків. Вон, смотрите. Почому немає на шеврони опознавательных знаков? Почему номера заклеенные? Кайтесь! Вставайте на колени, сухи, и кайтесь, бляди! Уроды, блин! Вот от таких рожают детей, блядь, а потом вся Украина, блядь, стоит на коленях. Больше никому не кажется, что я дофига разговариваю. Я, ну, ты бачила, які суки? Катя, это бесполезно до них стукать. А где наши раненые? Пошли посмотрим, кто. Там я видела пару мужчин. Кашницкого он зачепил. Кашницкого? Мусора не люди, блядь. Арсена Ваков, что можно сказать? Это давно установлено. И доказано. Ну, а что это вообще доказано? Так, мне вот это костер они наши разобрали, да, получается? Получается, да. Ну, давай будем искать новый. Сейчас организую. А что, зря приехали? Так, Костя, смотрите, тут наши пацаны побыти. Костя, мой товарищ меня защищает всегда. Сейчас мы обойдем. Пацаны настроены решительно. Блять, где киевские пацаны молодые? Почему единицы? Да, где киевские пацаны? Почему здесь одни женщины, блин, и дети? Посмотрите. И вот это мужчина, вам не стыдно около экранов сидеть? Я не понял, а где это Вагутская, где, блин, француз, где все? Рух нових сил, чи що? Вагутская, вона тобі щось допоможе? Ну, допоможе, вона допоможе, но это поддержит хотя бы своим присутствием. Ой, извините, пожалуйста. Ой, чуть пацанов не... красивых не позбивала, пойдем. Да. Сейчас не уйдем. А ну, а это Одесса, Одесса. А ну, пошли посмотрим, шины там лежали. А, да, так есть шины около входа, но они просто не дадут запалить. Ну да, они ж тоді нас вытесняют, тушат и выкидают за свой периметр. А где Семенченко? Давай его поищем. Я его сегодня, кстати, видала с утра. Питала, як діла. Ну, при бажанні знайти можна шини. Чи надають допомогу? Хорошо, Ілонка, спасибо.
Спасибо, что еду, бо ты ж видишь, что побили, блин, наших пацанов, не могу понаходить, где их. Слушай, я пойду в медицинский пункт поищу. Просто они знают, если уже шины запалят, то их уже никто потом не остановит. Ты не ранен? Нормально. Нормально, давай держись. Чуть-чуть поцарапаны. Подивіться, чоловіки, вам не соромно? Где атошники? Хороший вопрос. Медальки труд, наверное, дома. Ага, нормально. Ну, что, не видишь, что народ получает вот так? Ну, туда, просто, чтобы сохранить. Я думал, что они... Сейчас будем что-то решать, давай там все понятно. Так, не мать. Все нам все ніхто даже не встиг підпалити скати. Тільки коли поставили на купи на 3-4 купи скати, зразу почався штурм. Не то, що штурм, а штурм з великою приміняли сили. Приміняли сили гумові кульки, газові балончики, якісь щось там бахкало. Не знаю, що тут, чи то сіто шумовіч, якісь гранати. Так, слушай, украли пару наших человек, только что говорил, комбат завис стрим, короче, эти мусора забрали пару человек, он сказал, что приедет скорая помощь, пошли, там можно поснимать скорую помощь, сколько наших ранено. Человек Лариса Несоева. Вот этот что говорил? Я ее не знаю, кстати. Хорошая. Дыма и вина, нет. Все. Сразу по пути зацепим. Пошли цеп, пускаем скорую помощь. Ребята, сделайте, пожалуйста, эти перепосты, делайте. Ну от що таке? Як так може в моїй любимій Україні? Я ж і так люблю, і таке може творитися. Люди, ну це просто жах. Це нема слов. Як можна дітей народжувати в такій країні? Ось це Менченко, да. Ось це Менченко. Я имею в виду тех, кто сейчас рубит. Выбросьте, у меня слов нет. Давай сейчас позывные, если я скину вам сейчас. Он снимет с плаката крупным планом. Патріот на фронт, бий московський, ще патріот в тилу, дави український гнит, 100%. А ну, пішли в скору, знаємо, що там. Все, бачите? Бачите, в спину мусора б'ють в спину. Ну а як ви рахуєте, можна жити в такій державі правовій? Я думаю, що ми маємо жити в такій державі і маємо навести свій порядок. Бо вони хочуть, щоб ми звідси їхали. Це їх мрія, щоб ми поїхали і тут було як в Росії. Ви ж бачите, Порошенко це ж не Янукович, це Путін. Це по-любому. Путін уже на Банковій. Так. Цієї країни, блядь, Рашку 2. Ну, я думаю, хер він угадав. Я теж думаю, не з нашими хлопцями. Ні. Ну, пане, нас гордіться, ви хтось біля, на трибуну.
Нормально? У меня есть видео уникальное со стороны ментов сверху, очень хорошо. Выложим. Я скину. Что, Саша, хлопцы приехали нас захищать? Где? Якщо дасться, треба, я маю коробку. Я вам показаю, какой у нас сусаки наших. Так, хай вони йдуть. Ми зараз. Подивіться. Скорої допомоги. Подивіться. Скільки ранених. Так. Это точно. Страсти, интриги, расследования. Уж государственное ведомство. Чуешь, Оля, во мне пропадает военный корреспондент. Пожалуйста. А вы меня не приглашаете. Да. Так, а где эти паратюки все? Еще бы научиться меньше разговаривать. Вообще было бы замечательно. Всем бы нравилось. Так, сейчас, может, это Парасюк сказал, что надо будет, то пацанов своих типа пригласит. Пригласит. Интересно, ну не знаю, они же тоже не идиоты, должны понимать, что наших бьют из-за того, что они шины хотели запалить. Они же тут тоже тусуются, стоят. Хай к народу идут свои, своих под кирпичей набили. Ну я по твоему слышу, что ты тетя спрошу. Люди вон зараз шукали. Пан Дугайте, Порошенко. Так давно пора. Давно пора. Гражданские, кто не с военной лет убрали. Тёры, блин. Где? Сейчас я вам сниму. Оп. Что відбувається? Там опять понагоняли этих нацгвардейцев и мусоров. Наших очень мало. Они, пацаны, настроены серьезно, как видите. Никто не сдается. Где-то я потеряла Семена. Слушай, а ты не знаешь, где Семен? Не видишь его с Парасюком? Да. Вони туди пішли. Вони в Раду пішли, вони ж зайдуть. От, а вони в Раду пішли? Якщо туди, то в Раду, а де вони там будуть тусуватися. Ну, хоча можна подивитися. Пошли, пошукаємо. А ну-ка, пошукай. Боже, какой ты полезный человек. Видишь, так по крупицам и можно самим все замутить. Пошли, кто кричит? Робіть перепости. Хоть так допомагайте нам чимось інформаційно. Пошукайте, може є у когось друзі за кордоном. У нас багато хлопців не могли приїхати, бо в них тупо немає грошей. Може, є можливість в когось чи бажання. Медикаменти туди треба також підвезти на всякий випадок. Бутерброди, гарячий чай, було б непогано. Зрадники! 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 Сором! Сором нації! Познімає її. Кричи, давай. Вас знімає скрита камера. Бачиш, 112 канал доходить. Отам. Подивіться, як люди ненавидять поліцію. Та всім можна було так заслужити ненавість своїх людей. Мусорані люди. Авакал. Так, як можна було заслужити ненависть всього народу?
вся милиция, все военные, половина атошников, люди их просто ненавидят. Кто нас защищает? Женщины вот с палками и два десятка мужчин? А их сколько, посмотрите. Где все медальовые атошники, яким бы вы повыдавали 400 тысяч медалей? Где они? Блин, плохо, что я перчатки забыла. Да, на. Не, ничего, ничего, сейчас еще чуть-чуть померзнем. Де Семенченко? А де, ви не бачили Семенченко? Де він, де? Ми тут, тебе не побили? А де? Та ні. Та сказали, що зараз я відступаю. Ти не бачила, він не проходив тут, Семенченко і Поросюк? Ні, ні. Вони були там. Там? Там ми їх бачили. Але було раніше, ми їх бачили, а тут ні. Пошли, типа, ищем там. Про їхніх всі переказаємо. Ми не знаємо, що ми всі переказаємо. Що ви вимагаєте? Отставки президента. Не розговорюйте з цим, вони зараз ми себе зовсім додому. Рукою приправляємо агентами. А вас влаштовує все? У вас зарплата хороша? Ні, я вас питаю, вас устраює? А чи ви за рішоткою говорите? Вийдіть сюди, дивіться, скільки людей. Відстав! Питайте, чого люди вийшли? Відстав! Люди отут уже, вони нещасні, заплачені вами. Відстав! Дика молодець. Відстав! Відстав! І хотять відставки президента, йому ніхто не довіряється. Він порушує Конституцію і права людей. Навіть сьогодні він порушує права Конституції. Тим, що можна мітинги, а він приходить, розганяє і б'є людей. Це зрада його. Відставка! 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 Скобелів. Колеса, бери оттуда! Та я бачу, мені треба якось... Та він же туди. Так, зараз дайте. Зараз, коротше, ми пройдемо перше. Будемо сподіватися... Ой, звините, простите. Ой, звините, 2000 людей на стриме, звините. Только не успокаивай людей! А ты куртки кто съемал? Подождите. Прибросы. Дайте. Ну, може там пару-тройку людей вийдуть, все інше вас бояться. Я думаю, єдиний вихід – це їх зустрічати в їх приймальних, в бізнес. Тут під парламентом ми говорили кожен. Самі по собі добровільно вони... Право, власне, право, вони... право. Які питання говорити? Кожен день треба двигнути його. Сьогодні проголосували тільки один крок вперед, це включили в порядок денний закон про антикорупційне. Зараз обговорювали Міністерство у справах ветеранів і штрафи за порушення кордону з окупованими територіями. А на що імпічмент та закон? Закон про імпічмент навіть не внесений. Народ на кожен день. А у кого на землю на Порошенка за граду? Кримінальну справу може порушити тільки спеціальний прокурор, а для цього потрібен закон про імпічмент, який цього прокурора стопором легалізує. То що з топором бігає? Я думаю, що абсолютно більшість депутатів вас боїться. Вони оточуються Нацгвардією. Можна я, извините, можна я сюди стану? Давайте ми від себе свого і свою людину дамо з ним. Хай зустрінеться, не всі. Хай він піде, сяде, обговорить якісь питання. Самі двоє, без нікого, без нас, хай не боїться. Він сам нічого не зробить йому. Я запропоную це. А яка ваша вимога була? З чого все почалося? Спочатку була втячу відставка Порошенка. Це я пам'ятаю так. Ну зараз так само. Да. Відставка Порошенка. Парламент що має зробити? Ну хоча б якийсь діалог, хоч можна з владою. Ми сюди прийшли, хоча б якийсь діалог. Діалогу немає досі, розумієте? На нас послали Беркут, старий Беркут той же самий, і ми зараз стоїмо якось відбуваємося. А від чого хотілося зіткнення? З народу, давай я знаю! Спочатку вони зайшли сюди, з тієї сторони самі. Розправили шину. Паша! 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 Паша!
Сейчас освободят людей. Забрали. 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 Так, так, газом. Пробили. І нехай відпустять флору. І тільки побили. Тоді вже, і тільки тоді Донбас вже підійшов. Тільки тоді. Ми стояли безоружні, без нічого. Тут є людина, яка... Вони спровокували всю ситуацію. Ми заявили на весь світ, що у нас мирна акція, що ми не будемо нікого атакувати, нічого спромувати. Ми запросили голову Верховної Ради вийти до людей і пояснити все, що відбувається в країні. Ми хотіли до нього звернутися, щоб він поставив нам в рядок денний одне питання. На говорят, у них тренінг, я не України за все, що відбувається в країні. А звідки готелю Молотова взяли? І нехай візьмуть на себе депутати відповідальність. Чи вони погоджуються з тим, чи не? Ми, звичайно ж, розуміємо те, що процедурно питання так не вирішується. Але ми хотіли нагадати пану Коробію, що саме в такий спосіб, 14-й рік вони прийшли до влади, перед цим так само закликаючи нас, і людей, які там були, і тих хлопців, які тепер загинули, які пам'ять ми вшановуємо, приходити і так само, не дотримуючись процедурних питань, виходити, не боятися і звалювати владу Януковича. А як зіткнення почалися? Ми казали, що якщо через 30 хвилин пан Парубій до нас не вийде, якщо вони не чують голосу народу, а ми просто тут не хтось, а люди, яких підтримує весь світ, це у відкритих соціальних мережах все транслюється, люди пишуть повідомлення, вони всі нас підтримують. І ми дуже хотіли, щоб він їм пояснив, що відбувається в країні. Ми дали 30 хвилин для того, щоб він вийшов і почув нашу вимоги. А часу ще не пройшло, ми почали приносити шини. Ми дійсно повідомили, що через півгодини, якщо до нас не вийдуть, якщо не чують народ, то ми почнемо палити шини. Тому що саме за шинами почалося то, завдяки чого вони прийшли до влади. Ми коли почали приносити шини, працівники спецпідрозділу пішли на штурм відбивати від нас шини. Почалися сутички, почалися непорозуміння. Це стало конфліктною ситуацією, воно накалило цей. Ми особисто намагався стояти, я думаю, це все видно на тому, я і мій брат Володимир стояли, затримували навіть дійсно, ми попереджували, що можуть виникнути провокації. Ми звернулися до ветеранів військового табору, що якщо виникнуть такі провокації, зупиняти їх з двох боків, якщо спецпризначені будуть поруджувати свої функціональні обов'язки, які покликані тільки на захист того, щоб зупинити там громадські правопорушення, будуть бити людей, щоб вони також включалися. Так були десь випадки, що з нашого боку декілька хтось разів вдарив їх, але от я особисто, мій брат, я хочу просто знову звернутися до всієї країни, до всього світу. Ми прийшли сюди в мирний спосіб забезпечити свої права і змусити ту владу виконати свої обіцянки. Я зараз це забрали. Я хочу, щоб ви знали, мого брата затримали. Я бачив особисто і багато на камерах видно, як він поруч зі мною стримував цей напад на напір. І він зупиняв і людей, і цього. Я не знаю, що будуть вони йому інкримінувати. Я думаю, що він побитий. Я звертаюся до вас офіційно, прошу з'ясувати ці обставини. Крім нього затримали десь біля 9 чоловік. Докласти максимум зусиль, щоб ті хлопці не потерпіли, щоб їм надали медичну допомогу. І можна наші представники туди, два представника, можна наших у Верховну Раду, наших два представника. Діж, давай! Треба своїх представників, щоб вони з ними спілкувалися. Я все сказав, що казати далі. Українці, ми далі вас чекаємо. Дивіться, я не знаю, чи це було зафіксовано, чи не було. Я дійсно стояв у перших рядах, бо я обіцяв вам, що ми вас не підведемо. Ми не купка маргіналів, ми не проплачені. Я, знову ж таки, тільки сьогодні повідомив рахунок руху визволення, куди дуже багато людей хотіли. Я не знаю, як можна це купити. Свободу, кажу вам, не можна це продати. Я, стоячи передом до правоохоронців, так само, як і втячих, закликав їх виконувати свої функціональні обов'язки, не порушуючи їх. Вони мені говорили особисто: хлопці, ви молодці, ви переможете, але переможете тільки в тому випадку, коли вас буде тут десятки тисяч, сотні тисяч людей. Поки що ми не маємо права вас не ідентифікувати як грубих порушників правопорядку. Я з ними згідний, ми порушуємо, але знову ж таки повертаюся, так само ми порушували громадський порядок, коли вони нас закликали і коли вони прийшли до влади і спаскудили, продали ту честь тої небесної сотні, і в тому числі
працівників внутрішніх військ, смерті чиїх до нинішній день не розслідувані, і ніхто із винних не поніс ніякої відповідальності. Ми можемо тільки гіпотетично подумати, що от хто це зробив, ну кому було вигідно, той зробив. Ми бачимо, хто на цьому має зиск, хто на цьому наживається. Ми не констатуємо, ми тільки підозрюємо, але констатувати чітко те, що вони довели країну до зубожіння, ви подивіться в коментарі, ми ніхто, ми звичайні українці. Я до дві неділі тому назад, у мене відкрита сторінка, вона не заблокована, за будь-який пост отримав 2-3-4 лайки. Тепер це кількість позитивних повідомлень людей зі всього світу, з усієї України, зі всіх діаспор. Я отримую десятки тисяч перепостів, підтримань, теплих слів, Бог із нами. І знову ж таки звертаюся до влади і до українців. Українці, переходьте сюди. І давайте змусимо їх на кінець виконати свої обов'язки або піти геть. Скажи, хто за що твого брата зараз? Ну, хто затримав? Спецпризначенці бачили багато людей, я особисто не бачив цього моменту. Тягли його по снігу, його побили, і я тому звернувся до народного депутата, щоб забезпечив йому. Як його звати, ваш брат? Володимир Малько, щоб забезпечити йому медичну, надання медичної допомоги. Ми бачили, як були побиті ветерани добровольчих батальйонів перед судом, коли було суд по Труханову. Ми бачили їхні заяви, коли ці хлопці, спецпідраченці, які були перетестовані із працівників колишнього Беркуту, прямо їм говорили, що ми не добили вас на Майдані в 14-му, ми зробимо це тепер. Не всі вони такі, між ними є тільки декілька, це було чітко видно. Є дуже нормальні, адекватні хлопці, а є ну, реально люди злі, я не знаю, хто з нас, чи може вони ненавидять цю країну. Скажіть, будь ласка, що? А народ, встанете чи ні? Народ, встанете чи ні? Дивіться, я вже звертався до народу України. Ми обіцяли вам, що ми зробимо те, для чого сюди прийшли. Я казав, я візьму телефон, я всі включу тисячі лайків, і ми з цими тисячами лайками, з тими 50 людьми, які пообіцяли вам, що ми виконаємо те, що чого ви нас закликаємо, ми підемо виконувати все, що було намічено. Іван, чим це все закінчиться? Тебе зараз дивиться... Встане, ми вже встали. Зараз дивиться 2000 людей. І Україна діаспора теж. У мене 2000 людей зараз дивиться. Тому давай скажемо діаспорі чи закордонним друзям нашим, так, що ми хочемо якої допомоги від них. Я вже звертався. Я звертався, щоб вони робили свої заяви через своє посольство, то все. Якщо вони не придумали цього, якщо це не наклик, щоб Україна вийшла на перше місце по корупції у Європі, чи не знаю де, після того, як про Януковича вона була на самому місці ззаді, якщо це не пусті заяви, не наклик на Україну, то нехай вони починають щось робити. Нехай не дають цим пройти там транші, щоб вони їх розграбовували, а нехай вони допоможуть народу України у законний спосіб вибороти своє право. Нагадую американцям, ви аплодували Ющенко, ви аплодували Порошенкові, але ви бачите, що чим це все закінчується. Ця війна, на ній наживаються, корупція із якихось енергетичних галузей, повідомлено нам із засобів, тепер перейшла у військову. Ми знаємо, що це закрита інформація, там розкрадають наші кошти, вони включили військові податки, вони обкрадають наш народ, вони продають на порошенківських заводах військову техніку втридорого. Ця війна їм на руку. Вона ніколи не закінчиться. Військові. Можливо, це дійде до того, до такого рішення, коли вам будуть розказувати, що ми прийшли там підігрувати Путіну. Звертаюся до вас. Ми волонтери, ми приїжджали до вас на передову. Тут більше ваших побратимів-ветеранів. Ніяким чином не ведіться ні на наші, ні на які заклики. Стійте на захисті кордону України, як ви це робили до цього 4 роки. Будьте напоготові. Ми тут стоїмо і за ваших дітей, і за своїх. Ми стоїмо тут за майбутнє України. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Переможемо. Друзі, так. Ми стоїмо до перемоги. Прошу киян, того ще не почув, хто тільки почув, давайте до нас сюди візіть. Шини, візьміть бензин. А що будемо киян? Область запрошується. Район запрошується. Область теж. Будемо показувати владі, що ми тут будемо стати до перемоги. Намети вас стоїть. Хлопці, яка приїхала, я теж тут буду до самої перемоги. Тому давайте долучайтеся і покажемо.
що народ не хоче так жити далі. Народ не хоче так жити, це точно. А ось то, який народ хоче так жити. Який народ хоче так жити, оце вони хочуть так жити, їх все влаштовує. Вони гарні заробітні плати. Їх батьки, мабуть, дуже поважають за їх професію. Ну, хоча я дуже сумніваюсь. Подивіться, оце, може, ви впізнаєте, може, це ваші сусіди або родичі. Подивіться на них. Оце вони зраджують Україну, б'ють тут жінок. Тут на Майдані сьогодні били жінок, били дітей. Подивіться на них. Оце вони сміються, стоять, бачите? Оце ви їм 41,5% зі своєї заробітної плати, з кожної плати, це на їх утримання. Дозвольте, будь ласка, хлопці. На їх утримання, бачите? Оце вони, подивіться на них. Дивіться, скільки їх. Це позор України. Он еще мне крикнул сепаратистка. Он еще и тупой. Я уже и сепаратистка стала. Мало того, что я на русском. Может быть, это потому, что я на русском разговариваю. Да зачем буду что-то говорить? А что ты там уже за соединение агитировала? Ні, просто казали про те, що вони зрадники України. Ми зрадники? Ні, не ми, вони. Як же ми можемо бути зрадниками? Ми тут безкоштовно стоїмо, мерзнемо за своїх дітей. Ми ж не можемо бути зрадниками. Так, тихо. Зраджу. Я сама себе зараз зраджу. Не Україну, ні. Сама себе. Так, ну так Парасюка ми не знайшли. Та він в Україні. Так, пішли тобі, тоді, тобі туди треба. Ти знаєш, куди тобі треба? Пішли. Я знаю на Арсенальне. Ось у гостиниця Київ. Хочеш прогуляйся? Прогуляйся, пождеш мене там, а я збегаю. Якщо там ще не прикрили, то лавочку. Так, я думаю, що не прикрили. Давай мені пиріжки. Пиріжки? Я в сутра з пиріжками, на жовтневий. У мене, коротше, дрес-код такий. Так, ось тут дивись. О, розпалили тут костер. Вогнище, так, вогнище. Правильно, показуйте ці сепаратистки. Вона не знає мови державної. Я тільки вчу. Ні, взагалі-то я спілкуюся українською мовою, тільки знаєш, що іноді я переключаюсь, сама того не перевожу в голові. І на російській мові починаю спілкуватися. Отут взагалі тут завжди стоїть Семенченко зі своїм Донбасом. Ну, поки я щось не бачу його машини навіть. Ти знаєш, де там слухні такі, да? Заходиш і направо. Я тебе тут почекаю. Зараз познімаю цю скору помощь. Ось то, наші хлопці, вони завжди стоять холодно, тепло, жарко. Все одно будуть стояти, мерзнути за вас, за українців. Ось все, самі розумні. Треба почати смивати воду за собою. Треба не гадати в чужі унітази. Бачите? Все, бачите? Таня, скільки їх записано? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість поранених? Ні, ну не всі. Це те, кого ми записали. Ви самого не були? А скільки було поранених сьогодні? Сьогодні 10. 10, да? Там з ногою хтось. Зараз заберемо. Зараз заберемо. Так. Я тоже еду, я тоже в потерпевшую. Ее тоже попустили, да. Это второй травм. Что с вами здесь? Кто хочет быть? Ну, вот ударил. Он уходит. Так, как у вас-то? Что-то мы просто ходим. Это вы,
Чтобы они это самое не я записываю все раны рассечения, то есть такие хирургические. Симон, мы будем палить шины? Я что, зря приехала? Десятый на мет? Да, десятый на мет. Мы сейчас раненым нужно помощь. Так. Наверное, будут позднее. Або давайте мне спички, буду сама палить. А что делать? Давай пораненных. Это некрасиво. Извините. Это вот. Извините. Видите, что некрасиво. Некрасиво вам все показывать. Ой, извините. Они с нами не общаются. Так, это что, прям мы? Колеги, вітаю. Ну от буквально поки ми чекали ефіру, що біля нас були люди, які... От стартапи? Ні. Ну, я вас знав, а не тебе. Я... Что-то заносится. Где же моя подружка? Блин. Ну, спасибо. Угу. Да, с Симоном шинами так неудобно получилось. Перший канал всі посилають нахер. Не хочуть спілкуватися. Дожилися. Машини швидкої допомоги надали першу необхідну допомогу саме медикам, які постраждали. Ми бачили, що в них забиті голови, наскільки тяжкі травми. Можна судити з того, що вони відмовилися від госпіталізації і пішли на виконання. Ось, то, пожалуйста. Пожалуйста, вам може перший канал. От бреше на кожному шагу, подивіться. Це подивіться. Це перший канал. Брехня, все ізвращає, всю інформацію ізвращає. Все перекрутила, все було не так. Оце, що вона вам каже, оце все було не так. Ви все бачили. І навіть слухати їх не хочу, подивіться. Люди, ось вона каже, майже не було поранених. 10 чоловік тільки ж нам сказала. Коли я щойно була в прямому ефірі, бігла і... Все, вона ще возмущається. Ви знаєте, ніхто з вами розмовляти не буде, тому що... Ви робите підміну понять. Дура. Так, ладно. Снайпер ніхто не наказує. Народ уводить. Какие-то грузини. 14-й год. Тут хоть можна погреться. Київ під контролем ФСБ. Повністю. А, ти тут? Катря. Я тут з пирожками таскаюсь. Надо угостить наших пацанів. Паша, на, вот держи. Пирожки пришли. Да, это Катрин, познакомься. Да, Паша. Это я вас видела. Это я вас видела. Привет. Катя, очень приятно. У меня есть салфеточки даже есть. Я говорю, тут у вас на жовтневый носила пирожки. Тут ходила, стримала, как сегодня. Вот. Ну так ты ее раздавай. То раздавай, раздавай. У меня же, бачу, рука занята. Я же все равно снимаю. Снимай, открывай. Опс, о, сейчас тушу салфетки. Сейчас, сейчас. Так. Я салфетки не успеваю. Кто голодный? Кто голодный, хлопцы, поїдьте. Бачите, я не зря прийшла. Ось тут салфетки кому треба.
Хлопці, а де це ще хлопець такий був, я йому обіцяла в камеру. Хто хоче пірушки? Хто голодний, хлопці? Вкусні. Вкусні, вкусні. Ось з чим? З картошкою, з капустою, з м'ясом, все в перемішку, я іначе не можу. Нати салфеточку. Так? Будь ласка. Хто хоче салфеточку? Бери. Пиріжки, хлопці. А от кому його взяв? Горнолижний. Кому треба салфеточки? Самі власного приготування. Клас. І де моя подружка, кстати? І хлопцям дайте. Хлопці. Все, бачите, в нас тут і... Роздавай, на салфетки їм подавай. У мене руки замерзли. У мене теж. Я пішла, поснімаю далі. Все, бачите, покормили і далі. Остав один Марінки, моя подружка, вона в туалет пішла. Строїться. Парасюк дає інтерв'ю по якому каналу? Хлопці! Роздавай. Ось тут салфетки, може, комусь треба. Хочеш? О, попробуй, я пекла пирожки. Попробуй, візьми. Не хочеш? Мій друг. Скоро помощі. З мігалками що-то. А ну, пішли подивимося. Їсти. Бачите, скільки одна дівчина може нагодувати хлопців? Це ще скоро помощь, це пожарка. А? Полтора чоловіка передають вам привіт. Говорять, що ви зрадники. Таке бува. Заслужили. А, супрарка приїхала. Може, ще є визови. Давно приїхала? Тільки що. А, ось все, подивіться. Я так розумію, визвали їх швидку медичну допомогу. Ага, мусора ще й поранені. Може, Парубію погано? Та дай Бог, так розрулилось би все. Чудненько. Вона почне всі букви вимовляти. Ага. Логопед, чортов. Ну, блядь, до логопеда треба йти. До логопеда ми ходили. Так, нього, вон така мушка, блядь. Він ж, блядь, трошка. Я розберу. Я чуть-чуть. Чуть-чуть. Гречка зараз шо ладно. Ну що-то з Семеном я так і не поняла, що там з шинами случилось. А тут що-то інтересне. Що ж вони? А куди це вони? А куди це вони пішли? Блін. Зараз обійдемо. Что там на стриме меньше людей? Пожалуйста, делайте стримы. Это, перепосты. Тебе достался пирожок? Да. Молодец. Я с тобой волновалась. Там пошли вон эти медики с мусарской стороны. Пошли, короче, поснимаем. Слава нации! Так, где же эти пошли инопланетяне? Верхотур!
прокляту Порошенковському смерть. Гасо, первый канал винюхают, винюхают. Винюхают, чтобы все перекрутить. Полюбуйтесь. Все перше, бачите? А я не зрозуміла, чого це сигналізація. Це не сигналізація, це пожарка приїхала. Пожар? Да. У нас пожежа. А что все, куда все идут? Почему все выходят? Ну, по-перше, це не Маріна, а Катерина. Вибачайте, що я, може, вас розстрою. Він спорт, як вони тут. Оце сьогодні. Так, ну бачите, костер із шин роз... Народ чесно прийшов просто воювати, як кажуть, свої права. Бачите, шин немає, повибирали шини. Якщо вам не складно, поділіться, будь ласка, на моїй сторінці оцим стрімом. Присоединіть, просто перепостіть. Так, немає Парасюка, не бачу, не бачу Семенченка. Ти свободний радикал, бляха, тебе ти словиш. Я везде. Парасюк розказує, що першим почав бійку, провокація пішла зі сторони поліції без опознавательних знаків. Як це удобно. Якщо б ми ще всього не бачили, знаєш. Ну, поки що затишье. Ну, може бути, пацанов ждем, під'їжджають. Пошли погріємося, очень руки замерзли. Можна к вам, пацани, погрітися? Звісно. Бачите? Ой. Ой. Пойди. Нереально. Фу. А не, я имею в виду, идет разговор о личности. Вероятно, нет у них. О, тут тепленько. О, мне уже без пакета неудобно, знаешь. Я привыкла, что он мне мешает. Пойдем, короче, еще поснимаем кого-то. Осторожно, тут кирпичи. Опс, оп. Видите, мы подружек нашли. Мы нашли друг друга. Так, бодрее разряжда. Отвратительно. Який канал знімає? Перший, перший. Ой, а как вернуть эти, как их звать? Вернуть, короче... Комментарии? Да. Если бы я знала. Так. Ага. А черт, я знаю, это надо у Гутмана. Ладно. Я сегодня все телефоны блокирую, твой не исключение. Так. Нет, тут другая, она стример. О, он специалиста спытает. Ой, а где? Вот этот. Кстати, Зиновий, подскажите мне, где у меня делись комментарии? Верните мне их обратно. Что? Комментарии нету. Верните обратно комментарии. Комментарии она хочет. Ну, люди комментируют. Вот тут у меня были комментарии. И сейчас зараз снимаю. Я на что-то нажала. Верните назад мне. А я не знаю. Я не знаю. А, все. Пишите. Пишите письма. Мелким почерком. А, а? Это на будущее. Я один раз старым назвала.
Ви мене, кстати, теж тоді назвали. Ні, ти все давай. Бачиш, все давай. Ну, нагнав на мене, а тепер все давай. Розмова коротка. Старим назвала, не котіруюся. Все, виновата. Так, а ну пішли сходимо туди в кінець, подивимося, який там ход виходить. Там ход забарикадірований, я вже там була. Ну пішли, що покажемо людям. Коктейлі, які ніхрена не горіли. Плохо, звісно, без коментарів, ну ладно. Якщо мусорків запалили б, це було б взагалі жопа. Ну, кидали ж по ним коктейлями. Коктейлями? Ним кидали, але вони не загорілись. Я не знаю, я не бачила, хто кидав. Я. Ну, я бачила, що кирпич попав, то мальчику розвалило, блін, хорошо так, шлюм. Ну, все, подивіться. Ще раз, зрадники, зрадники України. Яка їх... Ми знаємо, это... Які батьки їх народжували? Оце папи, мами. В них же є папи, мами. Синов'я там, я не знаю. Сестри. Їм взагалі як на цьому світі жити? Нормально? 8 тисяч гривень спасуть світ. Це, бачите, наші забарикадірували тут двері. Не можна зайти. Зразу ж з газетами палити будуть. Бачите? Нема більше тут входу. Обход. Хлопці тут палять теж, бо холодно. Кстати, чуть-чуть тепліше стало, начебто, чим було, так? Да? Сніг має піти, тому і тепліше. Ждемо снігу на вечір. Ага, все, там хтось ходить, типа люди. От тут, кстати, можна випускати депутата, вони тут вигулюються. Вигулюються? На поводки? Чи не всі? Некоторі на поводки. Хто там пише коментарі, не пишіть або пишіть, але ми все одно їх не можемо прочитати. Знаєш, просто морденький мусорський. От этот? Такий, що аж морда в шлем не влазить. Та не тут всі, я смотрю, такі, блін, орли. За 8 тисяч гривень всі, хто хоче себе продати вперед. Свою гідність, честь, достоинство. Збройні сили України чекають на вас. Так, давай найдемо симпатичних хлопців і біля них потремся. А що? Їм тепло і нам. Ага, сейчас. Извините. Вони там совіщаються, не будемо вам казати, що? Я його вже вичугала. Спитала, коли буде машини пилити. А він що? Нічого, відморозився. Хто? Семенченко. А ось то, хлопці, нас всіх захищають. І тоді в 6 утра, коли нападав Беркут, вони теж нас захищали, ці хлопці. Бачите? І вони зараз тут. За нас можна і захищати, спасіба. Оце такі ось, бачите, хлопці. І дідушок теж. Круглосуточно. Круглосуточно, спасіба. Парні, хто? Бачите? Наші герої, бачите, нікого не побоялися, самі приїхали, самі почали боротися за Україну, за нас, за українців. Отакі в нас є достойні українці, так що беріть приклад і показуйте приклад своїм дітям, що в нас все-таки є, кого ставити в приклад. Бачите, скромні підемо. Всі скромні, бачите. Та понятно. Я только не понимаю, почему у нас все не отбивают их? Почему не отбили? Лента за лента играет. Ну, Соболев, вы же сказали, что их типа забрали. Может быть это. О, Одесса уже снял. Одесса, ты что, уже все поснимал? Я? Нет, у меня... Давай, пять! Я на зарядочке. Давай, побачимся еще. Да, спасибо. Давай.
Сашко, знаєш того Сашка? Це ж цей, нескорений. Нескорений, я не знаю, РПС. Чи чайка, чи нескорений. Ну, він допомагає РПС, я знаю. А Юра багато, навіть не захотів поздороватися. Даже ну, лицо отвернув. Сказав, що телефон, побоявся, що скажеш телефон верни. Телефончик. Ну я не думаю, що це він взяв. Я думаю, що там другі пацани. Просто він не захотів розібратися. А як для мужчини, то це недопустима розкош. Знаєш, он должен був знайти, ти ж за людей там стоїш, знайти, знаєш, врага внутрі себе, щоб тебе потянути. Смотри. Ой, а я